больше, ниж правда. Згідно зі статистикою, що 45 хвилин в Україні викрадають автомобіль. Ну, все, що закривається, все і відкривається. Все відкривається. Дешеві машини йдуть на деталі, а дорогі цуплять на замовлення. Хто це в основному заказчики? От міліціонерів до бладкомітету. В основному. Ну, вплоть навіть до політиків. І в цьому кримінальному бізнесі задіяні навіть правоохоронці. С утра приходит распечатка, какие автомобили угнали, смотрит, так, это наши, это наши, это наши, но вот эти два не наши, эти два ищем. Тож, як влаштований чорний авторинок, хто краде автівки, що з ними відбувається далі, і найголовніше, чи є спосіб захистити свою машину? Дивимось. Більше, ніж правда. Підійшов до парковки, а машини немає. Її поцупили. У таку халепу щороку потрапляють понад 11 тисяч українських водіїв. Угоняють і недорогі автомобілі, автомобілі так званого середнього класу, 80-літні, з елементарною ціллю розборки. Деталі стали дуже дорогі, після того, як курс долара поскочив більше, ніж в 3 рази. Соответственно, всі комплектуючі на автомобілі теж поскочили в 3 рази. І цей ринок дуже оживився. Від крадіїв не застраховані навіть багаті та впливові. Тільки дорогі авто цуплять для перепродажу. Так свого авто позбулася донька нардепа Сергія Тарути. Стояла сигналізація біля університету, угнали і більше ніхто вже слідів не знайшов. Ну, міліція як, відкрили справу і потім не знайшли. На жаль, це сьогодні стандартна ситуація. Легендарний радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк теж мав справу зі злодіями. Всі ми під Богом ходимо, і ніхто не застрахований від крадіжки автомобіля. Розбили шкло, повитягали там все. І в таких злочинах бувають задіяні правоохоронці. Наприклад, у Києві двоє оперативників карного розшуку прийшли до автозлодія, який щойно повернувся з тюрми, і змусили працювати на них. До нього вони звернулися в такій, можна сказати, було навіть шантажній формі, що якщо ви не візьмете, ми знайдемо, до чого до вас, до що вас зловити та за що вас посадити. Копи вимагали, щоб колишній засуджений цупив машини і з кожної крадіжки платив їм відсоток. Поліцейські навіть дали кримінальнику спеціальну відмичку – код-грабер, але він своїх патронів здав прокуратурі. Було проведено ряд негласних слідчих розшукових дій, під час яких було задокументовано причетність саме вказаних осіб до вчинення вказаного кримінального правопорушення. Під час проведення контролю за вчиненням злочину, імітації проведення крадіжки, було зафіксовано вказаний факт. Одначе до тюрми поліцейські так і не потрапили. Їм присудили лише штраф по 18 тисяч гривень. Слідство навіть не встановило, де копи взяли код-грабер. А звідки вони дістали цей код-грабер? Напевно, здобули незаконним шляхом. На це інтерв'ю жителька Запоріжжя Ірина Жданова приїхала на власній машині. У 2016-му саме цю автівку у неї вкрали. Визвали поліцію, вони приїхали, осмотрели місце, сказали, через неділю приходите в поліцію, вам буде назначен слідуватель. За тиждень у поліції на Ірину чекала слідча Аріадна Суханова. Я прийшла к ней в кабінет, і вона сказала, що ваш автомобіль найден, тільки нужна буде определенная сума денег. Яку суму вона назвала? 2,5. Слідча сказала, що 2,5 тисячі доларів потрібно, щоб оплатити допомогу військових на блокпостах. Сказали, що його зараз гонять в сторону Донецька. Вот. І вони будуть мужественно за нього боротися. Попросили 200 доларів предоплати. Це як для чого? Ну, аванс. Что именно после этой суммы они будут работать, что якобы парням нужно на сигареты и на все остальное. Та Ірина у цій небелиці не повірила і звернулася до СБУ. Прийшли технічні працівники, вони надели на мене відповідну одежду, і ми їздили на беседы сначала с этой барышней, потом этому парню передавать деньги, и всех потихоньку снимали. На кінцевому етапі за авто вони вимагали вже 3 тисячі баксів. Зрештою, банду затримали.
Всі п'ятеро зловмисників були затримані саме під час обміну автомобіля на гроші в сумі 3 тисячі доларів. За даним фактом було розпочате кримінальне провадження за статтею 368 Кримінального кодексу України та 289 Кримінального кодексу України. До складу злочинної групи входило двоє працівниць поліції. Слідча Аріадна Суханова, яка ефектно виглядає у соцмережах, її начальниця Наталія Киричик та кілька кримінальників. Одна з яких начальник відділу по розкриттю автоугонів, друга її підлегла. І троє мешканців Запорізької області, які раніше притягувались до відповідальності кримінальних за скоєння аналогічних злочинів. Слідство встановило, що саме банда поліцейських та кримінальників спочатку вкрала машину Жданової, а потім за повернення вимагала викуп. Суханову і Киричик одразу звільнили з органів. Ще у 2016 році СБУ завершила розслідування і передала справу до суду. Але винні досі не покарані. А я слышу, да, що там ще хтось є над ними. Поэтому они так свободно себя чувствуют. Суд длится с 16-го года. Это случилось. И вот уже 18-й год. Люди эти свободны. Більше того, Запорізький суд постановив, що доказів проти колишньої старшої слідчої Наталії Киричик недостатньо, і віднедавна вона проходить по справі не як підозрювана, а як свідок. Кримінальні майстри. Скільки заробляють крадії машин? За кожен угон розраховувалися одразу. Хто покриває бандитів? Як правило, це не рядовий оперативник. Та як правоохоронці ділять цей незаконний бізнес з кримінальними авторитетами? Автозлодії. Дивимось. Більше, ніж правда. Про тонкощі кримінального бізнесу наші журналісти вирішили розпитати у ключової ланки цього незаконного ремесла – професійних злодіїв. Житомирська колонія номер 70. За крадіжки машин киянин Андрій мотає вже другий термін. Першу автівку він поцупив ще в юності. Не було средств на покупку свого автомобіля. От. Душа молодая была, то есть хотелось и ездить, и иметь свой автомобиль, и поэтому решил вот таким вот нечестным способом. Замки ломав дідівським методом. Слесарный инструмент, то есть отвертку, там, плоскогубцы такое, вот что можно было распихать по карманам. Потому как информация я не владел еще в всяких приспособлениях, ключей у меня на подбор не было, то есть я вскрывал, грубо говоря, отверткой. Замок сковыривал, вот, проворачивал личину замка в дверях. У Харкові мотає термін «Артем». До відсидки він трудився майстром на СТО, у машинах толк знав. І саме колеги по роботі запропонували йому не тільки ремонтувати автівки, а ще й викрадати. Познайомився там з людьми, обучили, навчили, показали, почав працювати. Все як би хорошо, да. За кожен угон розраховувалися одразу. Артем потрапив у харківську банду автозлодіїв. За словами засудженого, їх кришували правоохоронці і завчасно повідомляли, де можна безкарно красти. Видавати маршрут патруля по-разному. Все залежить від того, як самі угонщики наладять отношення з прикордоном. В основному, як правило, угони завершаються на його території, де він зможе дати відмашку. Ну і, як правило, це не рядовий оперативник, начальник райвідділу. Злодії ділять машини на два види. Ті, які крадуть на замовлення і на деталі. Останні цуплять найчастіше. Ті машини, на які мається спрос, там, Toyota, там, навіть ті ж Deolanus, їх дуже багато, на них постійний спрос. Їх вгоняють під запчасті, там розпихують, продають, там, по авторынкам. Сейчас очень хорошо распространена продача запчастей по всяким социальным сетям. Продают через автосайты какие-то там. Так как у меня определенный человек забирал, а что он дальше с ней делал, я не интересовался. Где-то 8-10 тысяч гривен всего-то лишь. Думаешь, да? Да. То есть это так можно было бы ее быстро реализовать.
10 тисяч гривень на чорному ринку коштує зданий оптом «Ланос». Значно вищі розцінки та набагато серйозніша організація роботи, коли крадуть машини на замовлення. В основному «Фольксвагени», там «Туареги» і «Пасати». Так, да, там вже серйозні машини були. Є заказ на машину. От у вас X5 візьмемо. 2012 года. Попали вы на нем в ДТП. Машина восстановлению не подлежит, но у вас есть документы, и как бы продать ее, вы продадите ее за копейки, вам нужно что-то с этим делать. У вас есть определенный там круг людей. Обращайтесь к ним, они вам помогают, пригоняют точно такую же. Конкретні люди – це організована злочинна група. Організатор – це, як заведено, особа з кримінального світу. Спочатку він звертається до злодіїв, і вони викрадають машину. Замовлену автівку заганяють до так званого відстійника. От стоніка варіанти є різні. Починає, опять же, з банальної парковки. Не парковка, як само по собі, а просто в двор жилой города Києва, наприклад, поставить. Ніхто не знає, чия вона. От вона там може постояти, в принципі, до місяця, мабуть. Суть у тому, що саме у перші тижні після викрадення і правоохоронці, і горе-власники шукають автомобіль найактивніше. Так само у відстійнику перевіряють, чи не вмонтований у систему машини GPS-передавач. І лише потім машину заганяють до майстрів, які перебивають номер кузова. А кришують усю цю схему правоохоронці, тож гроші розподіляються. От 3 тисяч до 10, до 15, до 20, все залежить від того, яка машина. Гривен? Ну, это если машина стоит 100 тысяч долларов, угоняет человек ее, ему надо отдать угонщику, плюс за документы, плюс тем, которые перебивают это все, переделывают. Викрасти машину на замовлення коштує удвічі дешевше ринкової ціни. Тобто, якщо в салоні автівка вартує 100 тисяч доларів, то бандити приженуть таку ж саму за 50 тисяч зелених. Одначе безпосереднім виконавцям злочину перепаде всього кілька тисяч. Автозлодій Артем зізнається, яку найбільшу суму заплатили йому. 1005 доларів. За словами бувалого злодія, викрадені на замовлення машини або відправляють за кордон, або ж, якщо їх залишають в Україні, то роблять двійників. Каждый год их все делают и делают, и с каждым годом все больше и больше и больше. Бизнес-класса машины, то не так много. Процентов может от 5 до 10. І на таких сірих машинах, заявляє кримінальник, часто їздять високі чини. Генерал, ну зачем ему, допустим, покупати автомобіль, правильно? Якщо він знає, що от мой друг, начальник райотдела, кришує угонщиков. Зачем вам покупати автомобіль тоді? Тратить деньги, якщо ви можете цей автомобіль заказати. Більше, ніж правда.